Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Говоримо про ситуацію на фронті, а саме Бахмут, Соледар, про допомогу, яку нам надаватимуть наші західноєвропейські друзі в озброєння, а також про реформу російської армії. Допоможе нам у цьому Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, доброго ранку, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Хотів би розпочати з пана Валерія Залужного, який зустрівся з генералом Міллі американським. Про що свідчать такі зустрічі, що на них говорять, про що домовляються, чи це радше така символічна історія? Ну, це не зовсім символічна історія, це насправді дуже практична розмова. Я думаю, майже на 100% упевнений, що йшлося тільки про одне – зброї, зброї і ще раз зброї. Це доволі високий представницький рівень з обох сторін. На цю хвилину Україна, направду, чи не найбільше спочатку цієї війни, потребує цієї зброї. Великий бронепакет від американців до нас у дорозі. І я думаю, що зараз, саме зараз, тому що у медійний простір запущена і інформація про те, що почалися розмови про надання нам далекобійної зброї. Думаю, що у першу чергу йдеться про такі ракети, як MGM-140, які можуть запускатися із уже наявних у нас хаймерсів і системи М270 з завданням ударів до 300 кілометрів. От я думаю, що це є такий цілісний інформаційний пакет для підготовки такого рішення. Після таких зустрічей, коли орієнтовно може надійти ця зброя, скільки воно має минути часу? Дуже цікавий аспект, тому що зброя надходить безперервно. Військово-експертні оцінки могли бути зроблені і вже кілька тижнів чи навіть місяців тому. Я думаю, на цю хвилину йдеться про поставлення останніх організаційних і навіть емоційних крапок. 100 БТРів «Бульдог», 14 танків «Челленджер», 30 САУ-АЕС-90. Це означає, що вони можуть перейти від стримування до вигнання російських військ з української землі. Міністр оборони Бен Волес, цитуємо його, чи дійсно це збройне підкріплення допоможе атакувати та виганяти ворога з нашої землі? Ну, ви тільки перелічили британську допомогу, давайте ми ще перелічимо і американську допомогу, це і 50 машин М2 Бредлі, це 138 броньованих хамерів, це у межах 50 чи навіть сотні М113 і важких бронеавтомобілів Когуар. І цікава там лінійка, яку ми чомусь випустили із уваги. Це не керовані авіаційні ракети класу Зуні, які можуть завдавати ударів до 8 кілометрів. Це дуже багато. А цікава їхня кількість – 4 тисячі одиниць. Ну, це, направді, дуже колосальна цифра. І нагадаю, що батальйонна тактична група потребує 11 танків у межах десь 33 одиниці броньованих машин і 12 артилерійських установок. Якщо і всю британську, і всю американську техніку, котра зараз до нас надійде, а насправді вона вже у дорозі, скласти один великий пакет, то це щонайменше повноцінних 4 механізованих бригади. А це вже дуже багато і дуже серйозно. Що таке бронетанкова бригада «Дуди»? Скільки танків «Леопардів», я так розумію, ми можемо отримати? І хто до цього долучиться, окрім Польщі? Не бригада, а йдеться про роту. Рота за натівськими показниками – це 14 танків. Ще за старими радянськими показниками, в яких ми поки що живемо, це 11 танків. І 14 танків, на перший погляд, це, ну, ніби небагато, але мій власний бойовий досвід свідчить, що навіть один танк може бути колосально корисний на якійсь окремій ділянці фронту. Маю зауважити, що коли танк з'являється на полі бою, то для тих, в кого він з'являється, суттєво зростає обороноздатність, а для тих, проти кого він працює, направду з'являються дуже серйозні проблеми. Бо якщо далекобійна артилерія чує вихід снаряду і прихід снаряду, це в межах однієї хвилини, і є час на реагування, то танк таких шансів не залишає. Там, по великому рахунку, це бойова
колісниця – це також артилерія, тільки близького радіусу дії у межах до 5 кілометрів. І немає ні однієї зайвої одиниці, котра з'явиться у нас на озброєння. Те, що це оголошено саме президентом Дудою, саме Польщі, це є сукупний сигнал усім країнам-операторам, котрі мають відповідні танки на озброєння. Нагадаю, німці виробили цих танків поза 3200 одиниць, це дуже багато, і операторами цих танків є практично уся Європа, починаючи від Португалії, закінчуючи Фінляндією. Так от, це така собі своєрідна танкова коаліція, котра ось-ось має запрацювати. Але є один нюанс. Допоки офіційний виробник, концерн Rheinmetall, німецький, який цей танк виробляє, а також уряд, який оперує цією зброєю, мається на увазі Німеччина, не дадуть офіційного дозволу на передачу зброї, передати неможливо. Так виписані збройові правила. Тобто кінцеве погодження дає країна-виробник і концерн, котрий виробляє. Але я більш ніж впевнений, що, здається, учорашня розмова Байдена і Шольца була саме у цьому напрямку, і дозвіл на передачу цієї бронетехніки в обов'язковому порядку буде. Навіть дві повноцінні роти за натівськими стандартами, це вже є 28 машин, це дуже серйозне підсилення. А там, де дві роти, там три. Адже три роти – це батальйон, а там, де один батальйон, то рано чи пізно з'являється другий. Пане Петре, в мене ж тут ще надія, як і, напевно, в багатьох українців на нового міністра оборони, який мав би бути пан Пісторіус, можливо, така зміна також пришвидшить надання нам цих танків. Ну, на перший погляд, цей чоловік виглядає набагато продуктивнішим, ніж попередня міністерка, бо попередня міністерка абсолютно не мала ніякого внутрішнього бажання посилювати і розгортати теми надання саме бронетехніки України. Сподіваємося, що цієї людини більш критичне мислення, бо ж, направду, рішення приймають люди. Ми від цього нікуди не дінемося. Так, до речі, завжди було у будь-якій соціальній чи політичній системі. Сподіваємося, що призначення саме цього чоловіка, він десь має певне таке силове забарвлення, якщо мені пам'ять не зраджує, він вихідець із структур внутрішніх справ. Ну, звичайно, це не міністерство оборони, але тим не менше люди мають хоч якесь уявлення про таке явище, як силовий блок. І надіємося, що найближчим часом Німеччина дозволить надавати нам оці дійсно хороші танки. Нідерланди нам планують надати Петріоти. Це вже така буде третя батарея. Чи естафету підхоплять і інші держави, чи можемо розраховувати на підсилення ППО цими системами? Ну, все це, що зараз відбувається з оголошенням, скажімо так, окремо взятих країн про надання зброї, ніщо інше, як велика дипломатична підготовка до Рамштайну чергового. Не пам'ятаю вже, який там шостий чи сьомий, хай мене вибачає глядач, який відбудеться ось буквально післязавтра. І не маю ні найменшого сумніву, що після цього роботи саме цього майданчика ми отримаємо наступний колосальний великий пакет підсилення абсолютно різним озброєнням. Плюс, ну, наш ворог здійснив просто жахливий варварський акт у частині завдання ударів по житловому будинку у Дніпрі. І я думаю, це не останній аргумент, щоб нарешті кінцево, повністю і безповоротно всі наші західні партнери зрозуміли, з яким просто нелюдським монстром ми маємо справу. Петріоти можуть збивати ракету Х-22, яка, власне, і влучила в будинок в Дніпрі? У модифікації ПАК-3 розроблялася для того, щоб перехоплювати аеробалістичні і дуже швидкісні цілі. Чи має такий вона потенціал? Однозначно так. Але, як покаже себе на практиці, потрібен час. Чому нам, направді, потрібні саме Петріоти? Це чи не єдина установка західного зразка, яка має історичний досвід боротьби саме із радянською ракетною зброєю. Нагадаю, у 1991 році Саддам Хусейн застосував проти коаліції і проти із Ізраїлю балістичні ракети із завданням удару до 400 кілометрів Р-17 Ельбрус за класифікацією НАТО СКАД. Або 9К-72. До речі, «Іскандер» – це 9К-720. Це у частині філософії будівництва ракет є продовженням оцього «Ельбруса». Так от, коефіцієнт збивання в далекому 1991 році складав у межах 70%. На той час це доволі багато. Тобто сама система «Патріот» уже тоді була заточена для боротьби саме з балістичними цілями.
І з того часу вже минуло позад 30 років. В американців усі без винятку системи озброєння мають так звану відкриту платформу, тобто що будь-яка техніка, починаючи від АР-15, то що ми називаємо М-16, закінчуючи авіацію, підля зразу будується за таким концептом, щоб нескінченно модернізуватися. І ракети, які йдуть у комплектації до Мі-104 патріотів, однозначно пройшли найкраще насичення, яке тільки може бути. Немає сумніву, що ми отримаємо найостанніші модифікації. Питання лише швидкості підготовки нашого особового складу. Міністр оборони Росії Шойгу оголосив, що вже реформа армії розпочалась. Так, чим вона нам загрожує? Що це взагалі за реформа? Як вона вплине на хід війни? Загроза усього одна – колосальна кількість особового складу. Підкреслюю, колосальна кількість особового складу. У частині суто воєнно-технологічні, нічим крім зброї масового ураження, вони нас здивувати не можуть. Немає ні одного кластеру озброєнь, котрий би вони проти нас не застосували. Важку стратегічну авіацію, так котра передбачалася для завдання ядерних ракетних ударів, маю на увазі Ту-95 МС, Ту-22М3, застосували абсолютно всю лінійку авіації, починаючи від армійської, найсучаснішої К-52 і Мі-28, маю на увазі гелікоптери, закінчуючи найновішими розробками Су-30, Су-34, Су-35, застосували усі неядерні ракети усіх класів, починаючи від Х-101, яка вважається однією із найновіших 2007 року стала на озброєння, і закінчуючи Х-47М2 кинджалом, дійсно найновішою гіперзвуковою ракетою, включно уже згадуване Х-22 застосували, найновішу бронетехніку від бронеавтомобілів «Тигр» до найновіших танків Т-90 трьох комплектацій АМ і С. Застосували усі можливі арт-установки з найновішими 2С-35 конфедерації і 2С-34 хоста застосували, от що у них залишилося. Усі можливі типи кораблів у Чорноморському, в акваторії Чорного моря, починаючи від крейсера «Москва», який, дякувати Богу, пішов годувати крабів, закінчуючи найновішими їхніми малими ракетними кораблями класу «Каракурт» і «Буян-М», застосували, а що в них залишилося, крім колосального людського ресурсу. Оцей ресурс не можна нехтувати. На превеликий жаль, кількість ще поки що має значення. Наші людські потенціали такі неспівмірні. Дати рушницю Мосіна, 4 чи там 5 патронів до неї і ще боєкомплект 20, взути в кірзаки і в куфайку і вкинути на убій за Путіна, за величчя, вони це роблять, підкреслюю, роблять. І ніяких ознак потенційних бунтів особового складу там немає і, на мій погляд, не буде. Будуть здихати. Пане Петре, хотів також про мобілізацію запитати. Перша частина – це було 300 тисяч росіян, хоч насправді це офіційні дані, хоч насправді говорили, що мільйон. Зараз друга хвиля мобілізації Росії – це скільки буде? Мені важко сказати, скільки буде від задекларованого, декларують вони дуже великі показники, а як буде у реальності. Ну, думаю, щонайменше 200 тисяч додаткового ресурсу вони таки виставлять. І знову ж таки, це все в них стало на конвеєр, підкреслено, на конвеєр. Немає ніякої часткової мобілізації. Вона повноцінна, починаючи із вересня місяця. До речі, третя за 108 років. Перша перед Першою світовою війною 1914 році, друга в ході Другої світової війни 1941 і ось третя, що є ознакою стратегічної слабкості загальної воєнної моделі Російської Федерації. Бо ж маємо пам'ятати, що масштаби царської імперії і масштаби тим паче радянської імперії між собою не порівнюється із масштаби сучасної Російської Федерації. Але ще раз підкреслю, це колосальний людський потенціал, який треба перемолоти. Він не матиме повноцінного якісного озброєння, але все ж таки низове стрілецьке озброєння, кілька гранат і навіть МПЛ-50, те, що ми називаємо саперною лопаткою, вони вважають за зброю. І зробити свою чорну брудну справу, тобто вибити якусь частину кількість наших захисників, вони будуть намагатися робити.
Рамзан Кадиров свариться з генералом бла-бла-бла Болдарєвим, який очолював сухопутні війська Росії. Для нас такі конфлікти всередині російських силових структур, вони на користь, чи це можливо навіть про конкуренцію всередині російської так силової машини, яка може піти їм на користь? На користь, ну, так, звичайно, їм не піде. Звичайно, чим більше там буде дискусій, конфліктів, хаосу, тим більше буде помилок. І це, звичайно, в якійсь невеликій частині нам буде допомагати. Але пам'ятаємо, що для нас вони погані абсолютно всі однакові. Абсолютно усі однаково. Хороших русських нет. Як казав лише Семен Петлюра, саме йому належать ці слова «російська демократія закінчується там», де починаються українські питання. Ми по-справжньому видихаємо, не вперше про це говорю, за п'ятьох обставин. Є п'ять пальців на руці, то тільки тоді, коли Російська Федерація розпадеться на 15-20 держав, вони заберуть ядерну зброю, відсічуть від нафти і газу, ми вступимо в НАТО, і оце, що там утвориться десь на місці якоїсь Московської республіки, це і так буде найбільша країна Європи з поза мільйоном квадратних кілометрів, ще щонайменше 20-40 років будуть проходити так звану санацію, очищення. От тоді ми видихнемо. А давайте будемо чесними, як скласти всіх цих 5 фокусів в один промінь, поки що для мене це головоломка. Не розумію. А якщо так, то розуміємо, що ворог одвічний, війна екзистенційна, або вони нас, або ми їх. Одним словом, такі конфлікти, на жаль, мусимо визнати, не зможуть розвалити ні російську армію, ні, умовно кажучи, кремлівські всі структури всередині. Так? Однозначно так, але є ще дуже важливий момент. Ми не воюємо з якимись окремими російськими структурами. Ми воюємо з усією російською нацією. Оце треба розуміти. Путін, Шойгу, Пригожин і так далі – це все рефлексія російського народу. Не можуть вони народжувати нормальних, адекватних лідерів. Вони народжують або Сталіних, або Леніних, або Микол Других, або Жукових, або Єжових і так далі. Пальці можна загинати. Тобто кістка від кістка, плоть від плоті. По-іншому в них ніколи не було. Базисом московського імперіалізму є сам російський народ. Я жодним чином не закликаю до якоїсь там геноциду росіян, поронь Боже, але ця нація одужує тільки тоді, коли втратить 90% усіх своїх фізичних і територіальних ресурсів і позбавиться ядерної зброї. Вдруге, наголошую на цьому аспекті. Інших шляхів одужання цього етносу не існує всередині ілюзії. Олена Зеленська передала Сі Цзіньпіну формулу миру. Що це за формула миру і до чого тут Китай, власне? Китай єдина країна, котра може хоч якийсь спосіб впливати на Росію і впливати на їхнього недофюрера. Чи буде ця формула робочими? Насправді всі 10 пунктів треба зводити лише до одного. До одного. Всі решта супутні. Це повернення українських територій у кордонах 1991 року. Підкреслюю. Оце єдиний робочий аргумент. Все решта лише супутні речі. Держсекретар Блінкен також їде в Китай. Якщо не помиляюсь, це також свідчить так про ці перемовини і затягування Китаю до впливу на Росію. В тому числі, але не забуваємо, що Китай прокинувся до світової гегемонії. Є ціла низка дуже серйозних торговельних питань, тому що Китай демпінгує по цілій низці товарів, а ці товари колосально величезні. Китай – це на сьогоднішній день величезна світова фабрика, де виробляється практично усе. Ну і нерозв'язана проблема Тайваню. Думаю, українські питання – це одне з пакету, яке там буде обговорюватися, але воно точно буде обговорюватися. Пан Петре, на сам кінець хотів би про ситуацію на фронті з вами поговорити, а саме про Бахмут, про Соледар. Це вже, я не знаю, напевно, більше місяця найболючіша точка на мапі нашій. Що відбувається під Бахмутом, що відбувається в Соледарі? Це часу нічого не змінилося, противник має певні тактичні успіхи, але для другої армії світу просування на даному напрямку усього-навсього на 15 кілометрів із 1 серпня це більш ніж скромні показники. Кілька слів, чому та такий вузол склався. Бахмут – стратегічна точка, війна на 95% є війною артилерії, вантажівками снарядів не довозиться. Потрібна залізниця, важкі багатотонні вагони до 60 тонн, які можуть перебрати на борт, скажімо, у межах 500 снарядів 152 міліметрів.
Так от, від Бахмута до Дебальцева 42 кілометри, хаймерси працюють на 84 кілометри, вузол загрожений, а він там єдиний, який може забезпечувати повноцінно весь східний плавдар. Треба посунути вогневі рубежі. Уперлися більше місяця, не можуть досягнути результату. У грудні місяці зазнали таких втрат, які не зазнали за всю війну в Афганістані, поза 17 тисяч, а в Афганістані, нагадаю, за всю війну втратили 15,5. От і спробували перекинути акценти на Соледар. Плюс Пригожин вирішив зіграти свою роль і показати, що він великий полководець і може своїм ПВК Вагнер бути альтернативою кадровій армії. На мій погляд, він стратегічної цілі не досягнув. Так звані кірзаки, тобто Шойгу і Герасимов, поки що його переграли. Поки що Вагнер поніс втрати поза 70% їхнього чисельного складу. Десь на початок штурму їх обчислялося в межах 40 тисяч. На цю хвилину до 30 тисяч пораненими і убитими за фактом. Але нагадаю, що в Російській Федерації є 420 тисяч загалом тих, що перебувають на різних тюремних заключеннях. І вони надалі будуть вербувати ось це людське м'ясо. Чим усе це закінчиться, мені сказати важко. Але поки що на цю хвилину фронт з їхнього боку заглох і став у так звану точку рівноваги. Ми, українці, зуміли відбити цю колосальну велику навалу. Правда, не маю сумнівів, що наступна навала – лише питання часу. Коли це відбудеться, за кілька тижнів чи трохи пізніше, не спрогнозую. Єдиний, на мій погляд, вірний і коректний, правильний висновок у найближчі 2-3 місяці буде найважче. Дійсно будуть концентрувати колосальні сили для хоч якогось переломлювання фронту на їхню користь. Насправді все для нас буде залежати від двох речей – тактичної майстерності, мужності нашого солдата і західної зброї. Дуже дякую вам за розмову, пане Петре. Дякую. Про підтримку західних партнерів, про ситуацію на фронті, про нашого ворога та реформу армії та мобілізації говорили з Петром Черником, військовим експертом. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.